в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Літак Су-27, котрий розбився у Вінницькій області, базувався на аеродромі у Старокостянтинові. Про це повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника прес-центру повітряних сил Збройних сил України Дмитро Струтинський. Нагадаю, літак розбився вчора о 17-й годині в районі села Уланів Вінницької області. Двоє пілотів загинули. Військова прокуратура центрального регіону розпочала розслідування падіння винищувача. Обставини події з'ясовуються. Одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили правоохоронці на автодорозі Стрий-Знам'янка та ще одного у Хмельницькому в ніч проти 17 жовтня. Дорожньо-транспортних пригод патрульні не зафіксували. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. Патрульні зафіксували 55 випадків порушень правил дорожнього руху, а саме проїзд перехрестя на червоний сигнал світлофора, невиконання вимог дорожніх знаків та керування автомобілем, розмовляючи по телефону. На службу 102 надійшло 45 викликів. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 12 дітей – 2 хлопчики та 10 дівчаток. Найбільша вага немовляти – 3 кг 700 грамів, найменша – 1 кг 370 грамів. Будівництво нового дитячого садочку розпочалось у мікрорайоні Лезневе обласного центру. Про це повідомив директор підприємства-забудовника В'ячеслав Болдерев. За його словами, це перший садочок у цьому мікрорайоні. Будівля матиме 2 поверхи, розрахований дошкільний навчальний заклад на 120 місць. Будівництво планують завершити у грудні 2019-го. Тут має бути садочок на 120 місць. Здача планується на наступний рік. Виділено 29 мільйонів 121 тисяча. На цей рік біля 5 мільйонів. Це сам садочок, підстанція, котельня, пожрезервуар, резервуар дощових вод, каналізація, водопровод, газопостачання. Про будівництво першого дитячого садочку у мікрорайоні Лезневе обласного центру розповість моя колега Тетяна Ворожцова у наступних випусках новин. 15 спортсменів Хмельниччини вибороли 6 золотих, 2 срібних та 2 бронзових нагороди чемпіонату світу з джиу-джитсу у Чехії та в складі збірної України здобули командне золото. Участь брали старші юнаки, юніори та чоловіки – 260 спортсменів із 21 країни світу. Президент обласної федерації комбат-джиу-джитсу Олександр Марчук повідомив, чемпіонами світу стали Федір Рибков, фінальний бій якого із суперником із Туркменістану ви зараз бачите. Федір ще й виконав норматив заслуженого майстра спорту України. Чемпіонами світу в своїх вагових і вікових категоріях стали й Максим Пашков, Олена Гарбарець та Андрій Тарчевський. Ці спортсмени ще й здобули звання майстрів спорту міжнародного класу. Першими на чемпіонаті світу були юніори Данило Гнатів і юнак Антон Марчук. За словами Олександра Марчука, президента обласної федерації бойового мистецтва комбат джиу-джитсу, виступали наші спортсмени у фул- та клос-контактах. Вперше в складі збірної України виступало наших 15 спортсменів, які представляли Хмельницьку область. Це спортсмени із Шепетівки, Хмельницького. Представники спортивних клубів «Комбат», «Пересвіт», «Буревісник». Хлопці досить гарно виступили. 6 перших місць, 2 других і 2 третіх. І хотів би відмітити Федора Рибкова, це наш ветеран, який вже став дворазовим чемпіоном світу і виконав норматив заслуженого майстра спорту. Був перший поєдинок у Пашкова Максима, це він перший раз приймав участь у чемпіонаті світу. І жереб його звів з триразовим чемпіоном світу. І він в першій схватці переміг його достроково. За словами Олександра Марчука, техніка джиу-джитсу або ж дзюдзюцу схожа з технікою бойового самбо, яким займаються всі чемпіони та призери міжнародних змагань з Хмельниччини. Це досить такі, будемо говорити так, схожі види спорту. Там теж також є ударна техніка, боротьба в партері, в стійці, боліві, задушливі. В принципі, все це дуже-дуже схоже. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 8:00. Побачимось!